ви посміхалися часом. Часом ваші брови лізли до гори, панове. Пане Валерію, я до вас спершу. А щось змінилося взагалі з того часу, ну, давайте, з 14-го року? А багато що змінилося, насправді. В їхній пропаганді, так? Так, да. Якщо ви пригадаєте 14-й рік, ми на той час, по суті, програвали інформаційну війну. І перемога була тоді тимчасова, але була за путінським режимом. І пригадуєте, ці були ті наративи там щодо захоплення нашого Криму, щодо східних частин України. І це їхня головна фраза, там фейки, там їх там нема, а потім сам Путін визнає. І тоді світ не вірив, і тоді світ був саме під впливом цієї російської пропаганди, дезінформації і брехні. І скільки нам тоді знадобилось там і зусиль докласти для того, щоб світу довести. І от чергова агресія Росії. І тут же все змінилося. Чому? Тому що, перше за все, Росія програла цю інформаційну війну вже на початку. І всім зрозуміло, що Росія агресор. І незважаючи на всі їхні там спроби там видати війну, те, що там саме Україна і НАТО готувала напад. І от я хочу в цьому контексті повернутися до заколоту Пригожина. Якщо ви його пригадаєте, що було в ньому важливому? Не те, що він не дійшов до Москви, а головне те, що він, по суті, був найбільший сьогодні російський там людина, яка там користується там певним авторитетом серед росіян і серед військових. Так от він перший, головний його меседж, те, що було в його короткому 6-хвилинному виступі, те, що сьогодні там російське інформаційне поле намагається стерти, затерти, головне те, що він сказав, що Україна і НАТО ніколи не планували ніякого нападу на Росію. Друге, він чітко сказав, що російське військове керівництво некомпетентне. І правду сказав, на справжню правду про російські втрати в сьогоднішній цій війні. І за сьогоднішніми попередніми там найменшими оцінками, це вже більше, ніж 250 тисяч росіян загинуло. І зрозуміло, що Путін буде продовжувати воювати до останнього росіянина. І оці головні, ну, такі от, знаєте, його меседжі, оце те, що сьогодні важливо чути росіянам. Чому? Тому що якби в нас був найбільший перебіжчик, от для того, щоб який би звернувся до росіян або до військових, там посіяв там до них там зневіру там до свого керівництва, от саме це насправді там своїми словами і підтвердив Пригожин те, що війна причини зовсім інші, втрати росіян набагато більше, ніж приховується, і зрозуміло насправді те, що відбувається, це те, що Росія зазнає поразок. І жодних успіхів в них на полі бою немає, незважаючи на всю пропаганду, яку протягом півтора року ми чуємо з усіх екранів.